Велич. Саме це слово відповідає справжньому потенціалу України. Бо у нас є все. Велич народу, велич нашої рідної землі, велич знань і високих технологій. Чого нам справді не вистачає – це економічної величі. Завдяки новому економічному курсу ми її створимо. Ми перейдемо від відсталої сировинної економіки до інноваційного розвитку. Відродимо заводи, побудуємо нові дороги та модернізуємо наші міста. Ми відкриємо всі можливості для успішної роботи підприємців і фермерів. Гривня буде сильною, кредити – доступними. Це створить нові робочі місця і кожен реалізує свій потенціал. Українці будуть заможними, а Україна – сильною. Це новий економічний курс, і я впевнена в його успішності.